В одній з багатоповерхівок у мікрорайоні Намив сталася пожежа. Комунальні служби продовжують прибирати дороги від снігу. Миколаївські спортивні журналісти обрали кращого футболіста 2018 року. Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. За повідомленням гідрометеорологічного центру, 9 січня в Миколаївській області без істотних опадів. На дорогах ожеледиться снігові накати. Вітер південно-східний помірний. 9 січня очікується мокрий сніг, 11-го опади продовжаться. Ця непогода спричинена малоактивним, малорухомим циклоном, центр якого зараз знаходиться над Азовським морем. Тобто ми знаходимося у його тиловій частині. В найближчому часі ми знову очікуємо ускладнення погодних умов. 10 числа розпочнеться мокрий сніг, він вдень перейде в дощ, а 11-го навпаки, із дощу перейде в сніг і температура падатиме. Якщо 10-го числа вночі 0,5 морозу, а вдень 0,5 тепла, то 11-го вже близько нуля протягом дня, а починаючи з 12-го числа зниження температури, вночі вже буде 5-10 морозу, вдень 0,5 морозу. Тобто самі складні погодні умови будуть 10-11-го. Передчистий вітер, сніг, дощ, під колесами дуже слизько. Комунальні служби в Миколаєві продовжують роботу з розчищення доріг. Як у місті протистоять негоді, дізнавали журналісти Суспільного. Дороги у місті розчищаються за першочерговістю. Спочатку центральні, потім прилеглі до них. Стан шляхів оцінюють у диспетчерській експлуатаційно-лінійного управління автодоріг. Саме звідти направляють техніку. У нас на моніторі показані камери, які стоять по місту. Не всі, звісно, камери, а... У нас на моніторі показані камери, які стоять у місті. Не всі, звісно, камери. Їх 16 штук. Ось ми бачимо стан доріг. Слизько, не слизько, де потрібно очищення, де потрібна посипка. Тобто у нас є ще GPS, який ми бачимо на карті міста Миколаєва. Як рухаються наші машини, які вулиці вже захоплені. Анатолій Харлан – водій снігоочисної машини. Получаємо завдання і починаємо працювати. Отримуємо завдання і починаємо працювати. За надходженням вінних продовжуємо далі працювати. Тобто, як працюємо? Чистимо сніг, прибираємо, рятуємо місто, щоб інші люди їздили сухими, гарними дорогами. Приносити користь місту якусь, не так марно живеш. Сьогодні робота виконується по очистці. Сьогодні виконується робота з очищення снігової каші. Машини йдуть групами – 2-3-4 одиниці, залежно від ділянки, ширини дороги. І, власне, під час цієї роботи відвали опущені. Машини прибирають кашу на узбіччя. Вікторія Чернєвська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві працюють пункти гарячого харчування та видачі одягу для людей без визначеного місця проживання. Таких пунктів у місті діє 5 у кожному районі. Для харчування виділені певні години. Тоді ж люди можуть вибрати для себе теплі речі. В Інгульському районі за адресою 12 Поздовжні 50А сьогодні відвідувачів немає. Проте каша, гарячий чай та речі чекають на них. Тут у нас гаряча кашка. Термосі, от вона тут у нас. Печенька у нас обов'язково к чаю, чайочок у нас є. У нас тут є речі, которые нам приносят небезразличные граждане нашего города, которые могут воспользоваться наши люди без определенного места жительства. В ніч з вівторка на середу 9 січня в будинку на вулиці Лазурна, 40, сталася пожежа. Про це рятувальників сповістили мешканці будинку. Задимленими виявилися відразу 4 поверхи одного з під'їздів. Мешканці серед ночі відчули запах диму і викликали рятувальників. На місце прибуло 3 пожежні розрахунки Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області, які провели евакуацію. Через щільне задимлення деякі мешканці з розташованих вище поверхів залишались відрізаними від шляхів евакуації. 6 людей вивели на вулицю спеціалісти служби. Від допомоги медиків вони відмовились. Причина пожежі – на 8 поверсі загорівся електричний щит. Усунули вогонь протягом 15 хвилин. В результаті події ніхто не постраждав. На місці працювали 14 людей та 4 одиниці рятувальної техніки аварійні служби міста.
Миколаївській облдержадміністрації відбулася нарада. Говорили про виконання дорожніх робіт в області та про плани на 2019 рік. Звітували керівник служби автомобільних доріг Миколаївської області Андрій Максименко та заступник начальника управління інфраструктури облдержадміністрації Сергій Сікорський. Андрій Максименко розповів, яку роботу запланувала служба автомобільних доріг в Миколаївській області на 2019 рік. Акценти – це, звісно, Н14, Н11 на Дніпро, Т15-07 – продовження робіт на Очаків через Парутіно. Також вже 100% відомо, що нам виділяють 60 мільйонів в рамках програми «Go Highway» на ділянку дороги М14, якщо ви знаєте, біля заправок ВОГ, там, де взагалі асфальту немає, тільки бетон залишився, і то я гадаю, що після зими такої він буде зруйнований. В принципі, на сьогоднішній день по Н14 ми вже готові виходити на роботи по бетону. Очікуємо тільки зараз погоди стабільної, в якій можна працювати в бетоні. Н11 також ми готові виходити на роботи, і Т15-07 у нас вже тендери проведені, договори заключені. Тобто картина, як на мою думку, то вона кардинально відрізняється від початку минулого року. Роботи розпочнуться в кінці січня. Підрядники встановлюватимуть цементно-бетонні вузли. І я думаю, що десь у лютому вже буде прикомандирована сюди техніка і люди. Єдине прохання, звісно, це допомогти з розселенням там на місці, але я думаю, що місцева влада там відпрацює. Так. Про витрати та виконану роботу на дорогах місцевого значення у 2018 році розповів Сергій Сікорський. Роботи виконуються за трьома основними напрямками. Це експлуатаційне утримання автомобільних доріг на загальну суму 91 мільйон 317 тисяч, поточний дрібний ремонт 116 мільйонів 42 тисячі та поточний середній ремонт, який на чотирьох ділянках, по яких були вкладені на два роки, це 18 та 19 рік. У 18 році роботи були виконані на 43 мільйона 389 тисяч. В поточному році, в 19-му, будуть продовжені роботи на десь загальну цифру, суму 90 мільйонів. У 2019-му максимум зусиль ми повинні докласти для того, щоб забезпечити проїзд до опорних шкіл, до госпітальних округів, до сімейних амбулаторій, з огляду на що там є дороги, які знаходяться на балансі служби автомобільних доріг і які також знаходяться на балансі управління інфраструктури. Я хочу, щоб ви разом відпрацювали. Таке доручення я підписав на глав РДА і ОТГ, щоб вони дали свої пропозиції. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Півзахисник муніципального футбольного клубу «Миколаїв» Ігор Семенина – найкращий футболіст Миколаївщини 2018 року. Такої думки дійшли 39 представників засобів масової інформації під час традиційного щорічного журналістського опитування від видання «Миколаївські новини» та Миколаївської обласної асоціації спортивних журналістів. Лауреатами конкурсу стали 19 футболістів, які протягом року виступали за першу та другу команди МФК «Миколаїв», а також МФК «Первомайськ». Ігор Семенина здобув цю нагороду вперше. Нагадаємо, минулого року найкращим гравцем був визнаний його нинішній одноклубник Віктор Берко. Це була остання новина випуску. Наступний випуск дивіться о 17:00. Гарного вам дня!